Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Естьоре оголосив про рішення своєї країни виділити до 1,6 мільярда норвезьких крон, що дорівнює 153 мільйона доларів, на підтримку чеської ініціативи з закупівлі 800 тисяч боєприпасів для України. Естьоре зазначив, Україна терміново потребує великої кількості артилерійських боєприпасів, щоб протистояти агресивній війні проти РФ. Він також розповів, що вранці провів розмову з президентом Чехії Петром Павлом стосовно цієї ініціативи. Сьогодні нестача боєприпасів обмежує здатність України захищати себе. Це дає їм можливість діяти відверто, щоб протистояти дуже жорсткому нападу, підкреслив Естьоре, підкресливши актуальність потреби України у боєприпасах. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.